Повномасштабна війна змусила світ уважніше придивитися до України. Саме 2022-2023 роки стали своєрідним університетом для Європи та світу щодо української теми. Люди читали історичні нариси, шукали книжки про Україну та намагалися зрозуміти контекст війни. Водночас нині інтерес вже не такий гострий, адже увагу міжнародної спільноти поступово переключили інші глобальні конфлікти. Можна сказати, що 22 і 23 роки стали університетом щодо України для світу і для Європи особливо. І всі, хто цікавиться політикою, не обов'язково Східною Європою, вони вивчили все, що було в доступі. Тобто читали статті, і читали нариси з історії, і шукали книжки своїми мовами про Україну, про її історію і про сьогоднішній день. Потім хвиля інтересу спала, вона стала меншою, перетягнула на себе увагу ситуація в Ізраїлі, зараз Іран і, звичайно, в принципі, війна в Україні, вона стала частиною щоденного життя для всього світу. Тобто слідкують за ситуацією в Україні, за війною більше ті, хто з самого початку, в принципі, співпереживав з нами і співчував і почав допомагати. Тобто загальна публіка слідкує пасивно. Попри спад уваги до нашої держави у світових медіа, література продовжує залишатися важливим інструментом міжнародної комунікації. На відміну від політичних заяв чи новин, книжка має довший вплив і здатна формувати глибше розуміння країни. Особливо, коли йдеться про авторів, яких добре знають за кордоном. Політичні заяви, статті чи інтерв'ю в газетах – це дуже короткострокова дія. Тобто це те, що забувається швидко, змінюється на наступні інтерв'ю, на наступні заяви. Книжка, якщо вона успішна, якщо вона продовжує жити своїм життям, вона працює, в принципі, більше на загальну аудиторію. І вона, мабуть, може принести більше користі і більше знання людям, які цікавляться. Тому що тут є ще два моменти. Книжка, якщо її обирають тому, що тема актуальна, або країна, звідки вона надійшла, актуальна, це одне. І друге, це книжка, яка вже написана автором, якого в цій країні дуже добре знають. Наприклад, книжка Андруховича «В Польщі». Тобто вона має подвійну вагу, тому що вона з України і тому що вона Андруховича. І в цьому сенсі література вона не може змінювати реальність, але вона може впливати на теми розмов, на теми дискусій, на суспільне життя і на суспільне знання. Нині проти української культури активно полює Росія, адже головна її ціль у цій війні – не лише території. Насамперед йдеться про знищення української ідентичності. Саме вона, каже письменник, пов'язує людей із власною землею та змушує захищати державу. В першу чергу, в принципі, Росія воює вже давно, 300 років, проти української ідентичності. Тому що якщо прибрати ідентичність, то легко можна забрати і землю, і можна забрати, в принципі, під свій контроль економіку і все інше. Бо наша ідентичність, вона нас зв'язує з нашою землею, і вона нас практично змушує обороняти себе, обороняти суверенність держави, захищати Україну як незалежну державу. Водночас не можна забувати про проблему Криму та кримських татар, яка після анексії півострова постійно була в центрі уваги. А сьогодні дедалі рідше звучить як в українському, так і міжнародному просторі. Андрій Курков вважає, що проблема окупації Криму поступово відійшла навіть не на другий, а на третій план.
А переслідування кримських татар, арешти активістів та журналістів з боку Росії тривають щодня. На думку письменника, ця тема потребує нової уваги, окремих культурних і політичних подій та постійного нагадування світові про долю кримських бранців. В принципі, Крим дуже рідко згадується і, на жаль, доля кримських татар, яких і журналістів, і активістів, і всіх, кого ні за що посадила по тюрмах Росія, це перестало якби звучати на європейській сцені літературній чи літературно-політичній. І ця проблема, звичайно, потребує зміни, потребує активації і інформування, і, може, організація подій, присвячених кримським бранцям в російських тюрмах. Тому що я пам'ятаю, перед повномасштабною війною, в принципі, кримська проблема, анексія Криму, переслідування кримських татар звучали набагато більше, і набагато більше західних медіа приділяли цьому увагу. Зараз це відійшло на третій план, навіть не на другий. Андрій Курков зазначає, що переслідування кримських татар – це не випадковість і не збіг історичних обставин. Росія протягом століть проводить цілеспрямовану політику витіснення корінного народу Криму. Саме існування кримських татар суперечить російському імперському наративу про півострів. Тому для Кремля вони залишаються постійним подразником і символом спротиву. Це історично складена, цілеспрямована політика, тому що практично кримські татари, так само як індіанці в Америці, вони спочатку стали свідками злочину, а потім жертвами злочину, тому що імперія хотіла позбутися свідків. І досі імперія хоче позбутися свідків. Тобто для них присутність, існування кримських татар – це вже є подразником, це вже є якби опозицією до їх наративу. Письменник наголошує, що головним викликом після закінчення бойових дій стане не відбудова міст, а відновлення стосунків між людьми з різним досвідом війни. Втім, фізична відбудова країни може стати поштовхом до оновлення та появи нової енергії. Я думаю, головним викликом буде гармонізація стосунків в суспільстві. Тобто повернення до традиційної толерантності, яка існувала в Україні до 2014 року, до 2015-го. Відбудова фізична, я думаю, що вона не буде такою складною, навпаки. Відбудова – це креатив, це створення нового простору, це відтворення себе через відтворення міст, селищ там і так далі. Це, я думаю, навпаки надасть енергію, і це може стати причиною теж приїзду до України тисяч молодих іноземних волонтерів, які захочуть допомогти, і які теж вплинуть на гармонізацію стосунків у суспільстві. Все інше – це менші проблеми.